За одну хвилину 10-річна Богдана Ткаченко 11 разів дістала зубами яблуко з підлоги. А 9-річна Аліна Фролова провисіла на своєму волосі 11 хвилин і 2 секунди. Це унікальні трюки, які сьогодні не просто гідно представляють Запоріжжя в Україні, а це трюки, які представляють всю Україну в світі. Богдана Ткаченко відвідує студію «Едельвейс» у Центрі дитячої та юнацької творчості Шевченківського району протягом 6 років. Високих результатів досягла завдяки наполегливості та працелюбності, каже її тренерка Світлана Непомняща. Зокрема, трюк із яблуком навчилася виконувати вдома під час карантину навесні. На стільчиках почала це пробувати, і в неї якраз на карантині вперше вийшов цей трюк, вийшов. І ми тоді подали заявку на Національний реєстр рекордів України, що дівчинка виконала унікальний трюк сестер Роз. Але цього виявилось замало. Щоб він був унікальний для Богдани, ми це будемо виконувати на час. Їй більше подобалася циркова спортивна гімнастика. Їй більше подобалася спортивна гімнастика. Ми потренувались трохи, а потім вона заявила, що їй це не цікаво. Перейшли до цієї циркової студії. Богдана з першого дня із задоволенням тренується. Якщо в неї трюк не виходить, вона його постійно повторює, доки не досягне мети. Простояти кілька хвилин у зубнику – наступна мета Богдани. Я дівчинка, яка стояла 4 хвилини в зубнику. Я хочу побити її теж рекорд. А скільки зараз ти береш? Я ще тільки минуту. Завдяки витривалості та цілеспрямованості досягла своєї мети і Аліна Фролова, каже тренерка. Тільки волосся, ніяких секретних там жгутиків, ніяких секрету немає. Тільки в технології заплітання волосся. Все. Ділаю розмінку. Спочатку розминка, а потім, коли розігріюсь, я починаю потихеньку висіти на волосі. Спочатку дуже боляче, я плакала, не хотіла висіти. А з часом, коли у мене стало виходити, я зрозуміла, що висітиму на волосі і ставитиму рекорди. Рекорди цих двох дівчат не єдині у студії «Едельвейс». 2018 року у Книзі рекордів України зареєстрували цирковий трюк на ланцюгах їхньої подруги Олександри Леміш. І вона тепер як прима для інших діток, вони беруть з неї приклад. І вже як наставниця, вона була наймолодша гімнастка, яка виконує цирковий номер на ланцюгах. Усі втрьох мріють після закінчення школи вступити до Київської національної академії циркових мистецтв та виступати на кращих аренах світу. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.